Серцю не накажеш. Заради нового кохання мама двох синів, Даша Малахова, пішла від чоловіка, з яким прожила у шлюбі 10 років. Тепер телекулінарка готується до третього весілля. Цього разу зі своїм фітнес-тренером. Зізнання просто зараз. Смаколики від телекулінара Даша Малахова влаштувала у власному ресторані сімейне свято гарбуза. Долучимося. Дашо, ти вирішила влаштувати свято гарбуза у своєму ресторані. Це свято ти влаштовувала у себе вдома, що воно згодом, коли в тебе з'явився ресторан, перекочувало до ресторану для всіх дітей. На сьогодні гарбуз – це найдешевший продукт в Україні. І, в принципі, насправді, гарбуз – найдешевший продукт в світі. Ти знала про це? Дома, звичайно, ми практикуємо таку кантрі, сімейні якісь речі, там щось готуємо, щось вичавлюємо, щось нарізаємо. Тому все, що відбувається в моєму ресторані, в принципі, те, що відбувається вдома. Зовсім нещодавно стало відомо, що ти виходиш заміж. Свято буде у Львові. Ну, бачиш, знаю. Як твій майбутній чоловік робив тобі пропозицію руки і серця? Катя, це катастрофа. Значить, я сижу з таким червоним носом, в мене температура, мене так трусить, в мене лється з носа. І тут заходить він і каже: ти знаєш, нам потрібно поговорити. І я думаю, о, ні, тільки не зараз. Я не знала, що він буде говорити, але, в принципі, як і все моє життя, це було так трошки просто. Це буде твоє третє весілля. І, власне, можливо, третє весілля ти хочеш якесь особливе. Можливо, воно вже останнє. І, чесно, я думала, що і попередні два будуть особливими. Львів нам допоможе створити таку гарну декорацію, а решта – це просто друзі. Коротше кажучи, це таке свято дійсно для дорослих. Кажуть про те, що ти виходиш заміж за свого фітнес-тренера. Він тебе тренував, а потім діло пішло далі. Це правда? Да, це правда. Моє відношення, що це нормально. Це було дивно і для мого тата. Декілька місяців він майже зі мною не спілкувався, коли я розсталася з Чабою. Хоча ми спочатку розсталися, потім я почала зустрічатися офіційно з Сергієм, хоча Сергій був привідом для розставання, насправді. Навіть так. Те, що ти пішла від свого чоловіка попереднього заради Сергія, це така відвертість насправді. Чим він тебе звабив? Не знаю, я хотіла змінити своє життя і піти в залу. Я пішла в залу і змінила своє життя. Він просто сказав, що ти молодець. І в тебе все виходить, і ти не дурна, і ти класна, і все в тебе буде добре, а мені такого ніколи не казали, і я купилася. Тепер, коли вдома живе фітнес-тренер, точно всі харчуються правильно, займаються спортом, не набирають зайві кілограми. Він тебе зважує щодня? Він є таким стимулом, просто тому що я бачу його. Ну просто в нього прекрасна фігура, харчуємося ми завжди добре. Спортсмен в родині ще нікому не заважав.